Запобіжний захід сьогодні обирали Давиду Пабілеру. Це один з обвинувачених у справі про стрілянину на проспекті Гагаріна. Засідання назначили на 9 ранку. Чоловіка до суду доставили з лікарні швидкої. У нього поранення стегна. Адвокати кажуть, сьогодні була запланована чергова операція. Ще до початку засідання Давид Пабілер поскаржився на біль в нозі. Йому вкололи знеболювальне. На початку слухання його захисники подали клопотання про відвід судді. Вони вважають, що повідомлення про підозру вручили з порушеннями, а саме не залучили перекладача. Мовляв, обвинувачений громадянин Ізраїлю і, за словами адвокатів, погано розуміє російську та українську. У клопотанні відмовили Давиду Пабілеро. Мали обрати запобіжний захід вже сьогодні, каже сторона обвинувачення, бо спливають 72 години після його затримання. Він також готувався до операції, але був доставлений для проведення, на мій погляд, передчасної і зайвої процесуальної дії щодо обрання йому запобіжного заходу. Він недопитаний навіть. Проходив поряд, знаходився, звичайно, він знаходився в межі пострілу. Людина побачила поранених, сама була поранених і доставила їх до лікарні. Згідно до документів, складених слідчим, він не вказується, що в нього була зброя, що він здійснював постріл. Є вагомі докази щодо причетності даної особи до вчинення кримінального порушення. Як вони намагаються тягнути час, сторона обвинувачення докладе максимум зусиль, щоб сьогодні підозрюваному було обрано запобіжний захід, а саме тримання під вартою, про що ми і просимо суд. І вже після 7-ї години Давиду Пабілеру стало зле. Його швидко відвезли до лікарні Мечникова. Слухання перенесли на четвер.